отримати документ про освіту, довго очікувану путівку у доросле студентське життя. Слово для зачитання наказу про випуск учнів Золочівської гімназії номер 1 2018 року надається заступнику директора з навчальної роботи Пантелей Ользі Леонідівні. Для нагородження запрошується директор гімназії Валентина Миколаївна Федорова. Також на сцену запрошуємо голову Золочівської районної державної адміністрації Гуріна Ігоря Миколайовича, першого заступника голови Харківської обласної ради Коваленка Віктора Миколайовича. Наказ по Золочівській гімназії номер 1 від 23 червня 2018 року про відрахування учнів з 11 класу. Відповідно до порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 16 квітня 2018 року номер 367, до положення про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні. На підставі рішення педагогічної ради від 21 червня 2018 року номер 7 наказую вручити атестат з відзнакою, нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні і похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні української мови та літератури Бугая Максима Андрійовича.
відзнакою нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Яковенко Каріну Вадимівну. Яковенко Каріна! Я же хотела сказать велике спасибо всім, люблю всіх дівчинок, всіх мальчиків, весь наш клас. Самий заводной, самий такий пух! Ковтун Яна, Яковенко Каріна. Яна Ковтун, ти Яковенко Каріна! Виходите, пожалуйста, сюди, беріть смартфони з собою! Тут я знайшла настоящу для себе дружбу і надіюсь, що вона у мене буде на всю життя мою, не тільки на ці школьні роки, а на всю останню життя. Я хочу, щоб через час ми зустрічалися. Ми радувалися, як радуємося зараз там тут, да, наприклад, як радувалися в школі, і щоб ми ніколи не забували те, що ми завжди були в місті всі ці роки. І спасибо вам велике за це все. Спасибо.